їхня міць була одним із факторів перемоги у Другій світовій війні, а сучасні модифікації і тепер боронять нашу країну. Їхня влучність є гарантією безпеки для наших солдатів, а їхній досвід став неоціненим у гарячих точках світу. Сьогодні ми вам пропонуємо дізнатись топ-5 військових довершень, якими пишається Україна. Великокаліберна гвинтівка харківського виробництва Snipex Reno Hunter. Її розробили для тих, хто заради влучного пострілу готовий чекати годинами. Для тих, хто з'являється і зникає непомітно. Вражає прицільна дальність 2,5 кілометри. Довжина ствола 750 мм, при загальній довжині 1200 мм. Виробники запевняють, що стрільба зі Snipex максимально зручна. Легке перезарядження, гільза викидається автоматично, малий відбій і ствол, що плаває. Гвинтівка заточена під натівський калібр 12,7. Всі елементи гвинтівки вироблені в Україні, навіть ствол, тоді як інші виробники вимушені закуповувати їх за кордоном. Модернізований бронетранспортер БТР-3ДА. Київський бронетанковий завод зробив 740 змін і тепер з гордістю презентував оновлену версію. Отож, почали з німецького шестициліндрового мотору Deutz. Його 325 кінських сил ладні розігнати 17-тонний БТР до 104 км на годину, причому запас ходу 600 км. Основна окраса БТР – це його бойовий модуль «Штурм-М». 30-мм гармата працює як в одиночному, так і скорострільному режимі, коли за хвилину здійснюється 330 пострілів. За точність та кучність вогню відповідає лазерний далекомір та стабілізатор. Скажімо, на навчаннях ціль, яка знаходилася на відстані понад 3 км, вразили з першого пострілу. Зрештою, гармата досягне ворога і на відстані 5 км. Тішить і те, що 90% усіх деталей вироблені саме в Україні. Український виробник зброї «Зброяр». «Зброяр» – це єдиний приватний виробник цивільної нарізної зброї в Україні. І хоча компанія заснована лише у 2006 році, їй уже є чим похвалитися. У 2008 році з'явилася модель Z008, у якій виробники особливу увагу приділили елементам групи затвора. З цими гвинтівками українські спортсмени завойовували медалі на стрілецьких чемпіонатах Європи, що стало найкращою рекламою нового українського виробника. Сімейство гвинтівок Z008 має одразу кілька моделей. Тут є зброя для полювання на великих відстанях та спортивні гвинтівки. До того ж, зброярі завжди адаптовують гвинтівку під різноманітні калібри, залежно від прохання клієнтів. У 2012 році почали поставки гвинтівок у Німеччину, Австралію, Нову Зеландію, Киргизстан, Вірменію. А вже за рік зброяр запустив у серійне виробництво модель Z15. Для виробництва гвинтівок зброяр використовує комплектування власного виробництва, лише стволи закуповують у США та Італії. Українські миротворці. Перед очима в цих чоловіків пройшов калейдоскоп громадянських воєн, міжетнічних конфліктів та атак терористів-смертників. Саме їм довелося вирушати туди, де земля була вкрита кров'ю та гільцями від патронів. Таких місій було 25. Це Європа, і Близький Схід, і Африка, і навіть зона Карибського моря. Українські військові брали участь у миротворчих операціях і в складі СРСР. А от для Незалежної України відлік почався 15 липня 1992 року. Тоді два літаки вирушили у Косово. Кожна країна специфічна, відповідно, і допомоги потребує різної. У Косово охороняли церкви від мусульман і супроводжували конвой біженців. Для Анголи було важливо відновити інфраструктуру. Українці прокладали шляхи через джунглі, зводили мости і переправи. У Ліберії, у якій практично не було асфальтних доріг, знадобились вертолітні загони, аби перевозити гуманітарну допомогу. У Конго та Афганістані, що буквально кишили мінами, українські сапери знешкодили десятки тисяч вибухонебезпечних об'єктів. Завод імені Малишева. Його танки стали важливим фактором перемоги у Другій світовій війні і навіть через 70 років залишається неоціненною підтримкою для бійців АТО. Оплот, Булат та БТР-4.
Усі вони – гордість українського оборонпрому. І всіх їх виробляють на культовому заводі імені Малишева. У 1985-му там розпочали серійне виробництво Т-80, а вже за часів незалежності України 320 таких моделей підготували для Пакистану. У 1995 році на його основі сконструювали один з кращих танків сучасності – Т-84 і його модифікацію «Оплот». Це стало новим проривом для легендарного заводу. Тут досконали все. Башта з гарматою, що повертається на 180 градусів менш ніж за 5 секунд. Броня, що отримує обстріл практично всіх сучасних боєприпасів та неймовірна прохідність. Харків'яни зрозуміли, замість того, щоб створювати нові моделі, раціональніше модернізувати старі. Так, на базі Т-64 з'явились новенькі «Булати», які за часів АТО стали основними бойовими танками української армії. А ще з'явився БТР-4 «Буцефал», який став суто українською розробкою, адже від попередніх моделей залишилася тільки броня. Зараз у цехах знову кипить робота. Потрібно не лише готувати нові танки, а й ремонтувати пошкоджені. Це лише краплинка в морі українського озброєння, яка гідно дає відсіч нашим ворогам.